Валерій мешкає на провулку Радищева. Каже, цю дорогу не ремонтували вже два десятки років. Люди, що можуть, роблять самі. Ремонтуємо постійно, тому що дорог немає. Дорог немає на таких вулицях, як би сказати, ну не центральні, а второго значення, або як вони там вважаються вулиці. Ну, вони по городу повністю не в порядку. Повністю. Людям похилого віку вкрай важко просуватися по таких дорогах. Піднятися я не можу. За дерево беруся. Велосипедисти їздять по траві, а водії витрачають купу грошей на ремонт автівок. Та я кожен місяць як ходовку треба робити. Дороги не айс. Що на асфальті, що по вулицям, везде. Ніхто їх ніколи не робив. Мирослав та Іван вимушені щодня добиратися до школи такою дорогою. Кажуть, під час дощів вона перетворюється у багнюку. А тут повно грязі, і взагалі камні, да, і вимазується обув постійно. Там мокрий, сидиш на запарти, в грязі. Чиновники виправдовуються. Про розбиті ділянки на околицях міста знають. Та латають асфальт здебільшого на центральних магістралях, де щодня їздять тисячі машин. У 2021 році були заложені кошти на ямковий ремонт доріг, на поточне отримання, але саме на ремонт асфальтобетонного покриття було закладено близько 250 тисяч гривень на весь рік, що явно недостатньо для нашого міста, для утримання всіх наших доріг. Поряд з цим виконуються роботи по грейдеруванню ґрунтових доріг нашого міста. Так, як ви знаєте, що значна частина доріг в нашому місті – це дороги з ґрунтовим покриттям. І додає, підсипати аварійні ділянки щебенем нині не можуть, бо усі сили кинули на дороги, які відновлюють за програмою «Велике будівництво». Потихонечку не виходи. Наталя Благає, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».